Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 30 світлин формату А3 про діяльність 44-ї окремої артилерійської бригади презентують сьогодні в фойє Тернопільської облдержадміністрації. Це виставка «Гарматний ешелон», каже пресофіцер бригади Юрій Кульпа. Він розповів, що це за світлини. Перше розпочинаємо в обласній адміністрації, де скликаємо усіх керівників організації, представників органів державної влади, аби не забували, аби підтримували як бійців, так і знали, що в Тернополі є військова частина. На світлинах зображений шлях від початку формування військової частини на Яворівському полігоні, а це з вересня 2014 року. Тоді участь у бойових діях на сході нашої держави, а саме під Донецьким аеропортом, де хлопці героїчно, мужньо захищали напрямки для того, щоб ворог не підступав ближче. Є світлини з повернення зі сходу ешелоном, де це приємні зустрічі батьків, родичів наших героїв, наших військовослужбовців, а також марш артилеристів містом, який, можливо, ви ще пам'ятаєте, у травні 2018 року. Світлини демонструватимуть вперше, каже Юрій Кульпа. За його словами, у фойє адміністрації світлини демонструватимуть один день. Далі, 14 жовтня, їх покажуть в Українському домі «Перемога», з 15 по 22 жовтня – в обласному краєзнавчому музеї. Після цього виставка діятиме у розташуванні студії бойової слави Тернопільської артилерійської частини А-32-15. О 12-й годині сьогодні у Тереболі учасники Тернопільської обласної спілки ветеранів антитерористичної операції та операції об'єднаних сил відкриють меморіал загиблим воїнам з Теребовлянщини. Про це розповів голова Теребовлянської районної спілки ветеранів Ігор Куцло. Також, за його словами, в Тереболі відбудуться виїзні збори обласної спілки ветеранів. З метою широкого об'єднання взаємодопомоги у частині соціальної адаптації та самореалізації ветеранів війни на сході України для лідерів громадських думок, ветеранських організацій, керівників громадських формувань, учасників антитерористичної операції, операції об'єднаних сил. Такі збори проводитимуться втретє. Будуть присутні керівники районних громадських організацій, громадських організацій міста Тернополя, органи місцевої влади та керівники управління, які дотичні до ветеранського руху. Також очікуємо працівників від Нацполіції, відділу охорони здоров'я, освіти, молоді та спорту. 35 осіб взяли участь у національно-патріотичних змаганнях «Бандерівський змах». Провели їх уперше. За форматом це інтелектуально-спортивна гра, повідомив організатор заходу, голова Націоналістичного конгресу Тернополя Василь Капустинський. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Я знаходжуся на театральному майдані Тернополя. Саме звідси зараз стартуватиме «Бандерівський змах». У змаганнях беруть участь студенти Тернопільського економічного та педагогічного університетів, члени молодіжного націоналістичного конгресу та громадської організації «Права молодь». Вони сформували 6 команд. На театральному майдані отримують перше завдання. Ці запитання стосуються історії України. Вони базуються на різних запитаннях і в сукупності має вийти певна дата, і ми маємо прийти квест далі. Знаєте, скільки разів насправді Михайло Грушевський обнімав посаду президента, до цього числа додайте рік проголошення акту і так далі. Дмитро Долинчук, який навчається у Тернопільському економічному університеті, каже, чому бере участь у бандерівському змазі. Ми так краще пізнаємо історію нашої держави, і це взагалі цікавий цей квест. Біля пам'ятника Степану Бандері у парку Тараса Шевченка учасники мають знайти підказку для наступного завдання. Ми знайшли підказку. Це цікаво, я хотів якимось квестом цікавим по місці зайнятися, вивчаючи історію. Голова секретаріату молодіжного націоналістичного конгресу Василь Капустинський розповів про мету цих змагань. Мета цих змагань є поширення націоналістичної ідеї, адже нашою перемогою є перемога нашої ідеї. Програма «Бандерівського змагу» – це 11 локацій, на кожній з яких учасники мали відповісти на нові запитання. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Василя Капустинського, присвятили захід Дню захисника України, який відзначатимуть 14 жовтня, та 60-й річниці з дня смерті Степана Бандери. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.